Оперативна інформація станом на 18.00 25 березня щодо російського вторгнення. Триває 395-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом поточної доби противник завдав одного ракетного та 23 авіаційних удари та здійснив більш як 20 обстрілів з РСЗВ по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям нашими захисниками було відбито понад 50 атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів, зокрема Городище Чернігівської області, Харківка, Білопілля, Миропілля, Сумської області, а також Червона Зоря, Ветеринарне, Красне, Вовчанськ, Вільча, Колодязне, Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів – Синьківка, Кремінна, Білогорівка та Виїмка. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів, зокрема Дворічна Харківської області, Куп'янськ, Макіївка, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області, а також Виїмка і Веселе Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, які утримують наші захисники, а також в районі Протечиного Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів – Васюківка, Залізнянське, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Константинівка, Деліївка та Дружба. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку населених пунктів – Керамік, Тоненьке, Первомайське, Мар'їнка, Донецької області. Успіху не мав. Численних ворожих обстрілів зазнали населені пункти, що поряд з лінією зіткнення. А саме Авдіївка, Ласточкине, Красногорівка, Мар'їнка, Вугледар, Времівка, Нескучне, Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснює обстріл населених пунктів. А саме Гуляйполе, Залізничне, Лугівське, Мала Токмачка, Кам'янське, Запорізької області, Береслав, Бургунка, Антонівка, Белозерка Херсонської області та міста Херсон. Російські окупанти продовжують грабувати населення на тимчасово зайнятій території Херсонської області. Зокрема, в населеному пункті Красне Каховського району російські найманці активно відбирають приватні автомобілі з причепами та вантажівки, які завантажують награбоване майно місцевих мешканців. Авіація Сил оборони України за добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!